Студенти з Криму масово перебираються довчатися у Вінницю. Стосується це здебільшого медичного університету. Щоправда, дехто з кримців не має необхідних документів для переводу, не віддали в тамтешніх вишах. Утім, в Вінницькому медичному таким не відмовляють, беруть усіх. Більше про це знає наша Тетяна Орлова. Студенти, що перевелись із кримських вузів, отримають стипендію наприкінці травня. Таких у Вінниці близько 30. 24 з них зараховані до медичного університету. Це кримчани та жителі інших областей України, що навчались на півострові. Приїхала з Кримського медичного університету, так як не залишали мені бюджетного місця у зв'язку з політичною ситуацією. Мені близько, я з Хмельницької області, а по-друге, тут університет хороший, база хороша. Люди також приємні. Жалко було лежати звідти, але тут нам також подобається. Прийняли люди добре. Розселили переведених у місцеві профілакторії та гуртожитки. Домовившись про розбіжності в програмах, студенти одразу ж приступили до навчання. У виші звикли до іноземців, тож з адаптацією українців з інших регіонів проблем не було. Нові люди – це завжди цікаво, там спілкування з людьми з зовсім іншого регіону, з якими ми ніколи не мали таких особливих зв'язків, в принципі. От, з іншого університету також дізналися про якісь їхні традиції, про їхній порядок навчання. При переведенні пільги та форми навчання збережуться. Керівництво медичного університету каже, здивувало те, що кримським студентам не видали усі необхідні документи. Ми оформляли переведення, а потім уже відповідно наш університет давав відповідно до юридичного права всі запит на Кримський університет, щоб вони вже потім почтою висилали всі підтверджені. Деякі студенти приїхали, мушу сказати, просто студентським квитком. Збільшення потоку бажаючих навчатись у вінницьких вузах очікують влітку, після закінчення весняного семестру. І не лише з Криму. Охочі навчатись у Вінниці вже є у Запоріжжі, Дніпропетровську та інших містах Сходу і Півдня країни. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».